Перші платіжки за газ та інші комунальні послуги мукачівці за поточний опалювальний сезон уже отримали. А от чи із субсидіями, чи без допомоги від держави – питання до містян. Я вже третій рік дістаю, і все нормально. Я пенсіонерка, за 1270 було, але доки що допомагає, підпора є. Мені і без субсидій добре. Я нічого не оформляла. Я маю діти війни, і за жовтень місяць я вклалась 15%. Будемо пробувати. Ми не оформляли, навіть не пробували оформляли. А дочка оформляла субсидію, то дали їй через 7 місяців, і ще до толку не знає, що з тою субсидією на даний момент не є. В грудні має, дала рік тому, а тепер в грудні має тільки прийти, щоб вияснити, що вона має мінімум, що ні. У коридорі управління праці та соціального захисту населення людно. Хто лише оформлює субсидію, а хто вже отримує результат нарахувань за пільговою ціною. Тільки вже йду получати, ще не знаю як. Уже оформив в тому году. Поэтому я жду сьогоднішнє, сколько платежка буде. За газ, за плату не маю субсидії. Сказали, поки не зарегіструєшся, котел до тих пор не буде. Про опрацьовані та вже нараховані субсидії станом на сьогодні розповідає очільниця міського управління соцзахисту. Загалом у нас є вже призначено майже 8,5 тисяч субсидій. Тобто це люди, які мають уже діючу субсидію і нею користуються. Кошти переходять на рахунок надавача комунальних послуг. З цих 8 тисяч, 3,5 тисячі – це нові звернення у цьому році. Тобто різкий досить таки стрибок. Серед проблем, котрі затримують процес субсидіювання, такі. Внесення вручну даних працівникам управління у державну програму, яка не збігається із програмою, яка до цього часу використовувалася у місті. Також затягує призначення державних допомог, перевірка даних заявника, адже поки фіскальні органи чи надавачі послуг підтвердять інформацію, проходить тривалий час. Звернули увагу і на зміни у законодавстві щодо нарахування субсидій на поточний опалювальний сезон. Зменшилися нормативи, якщо раніше було 7 кубометрів норма на 1 квадратний метр опалювальної площі, то тепер зменшився показник до 5,5. Друге, що слід зауважити, особа, якщо безробітна особа подає на субсидію, то ми не ставимо їй у дохід 0 гривень, а ставимо 2 прожиткових мінімуми, наче ця людина заробляє такі кошти. Законотворець виходить з того, що якщо людина працездатна, має руки-ноги, немає інвалідності, вона живе, ходить, одягається, щось, мабуть, їсть, отже, вона, декларуючи нульові доходи, обманює державу і має певний прибуток. Аби пришвидшити процес нарахування субсидій, розширили штат управління праці та соцзахисту населення з 3 до 9 працівників і закупили сучасну оргтехніку. Варто сподіватися, це вплине на якість обслуговування мукачівців.